70 людей зібралися біля кафедрального собору Віри, Надії, Любові та матері Софії. Серед них – представники громадських організацій та студенти. У цих будівлях цієї церкви, інших церков говоряться російські наративи. СБУ вже неодноразово знаходили різні матеріали, які заперечують про існування України як незалежної держави, які містять ксенофобські та людиноненависницькі тезиси. Це видання російських авторів, це російські видавництва. В тому числі СБУ вже знайшло такі матеріали і на Тернопільщині, зокрема в Почаївській лавді. Під час акції збирали підписи, щоб заборонити діяльність церкви Московського патріархату у Тернополі, каже співорганізаторка Уляна Бурак. За її словами, петицію з підписами спрямують до міської ради. Аби викорінити будь-яке московське зло, будь-які московські інституції, які ще існують на теренах нашого міста, на території нашої держави, ось тому, що молодь вже втомилася. Долучилася до акції тернополянка Софія Савчук. Ми прагнемо, щоб московський патріархат зникнув з нашої країни, адже в нас є своя нація, своя держава, і в нас все повинно бути українська. Це стосується і мови, і релігії, і всього. Тернополянин Андрій Михайловський каже, що приєднався до протесту через повномасштабну війну, яку розпочала проти України Росія. У мене багато друзів на війні зараз. Безпосередньо захищають Україну. І, можливо, мене би тут не було навіть, якби не мої друзі і не мої побратими. І в мене є певний обов'язок перед ними. Якщо я не можу піти на війну і ніхто мене не бере, то я буду тут тоді. Поки триває протест, парафіяни церкви Московського патріархату збираються на вечірню службу. Називати свої імена люди відмовляються. На запитання, як ставляться до акції, відповідають так. Якщо крикнути 100 раз «Геть московського попа», то чиїсь свідомість, хіба щось поміняється? Не так швидко. Є якась роз'яснена робота має бути, може чиїсь діти виросте, щось зрозуміють. А хто в 30 років вважав себе правий, тому що була така ситуація була в Україні. Ви мені скажіть, хто винен у війні? Все. Росія винна, Росія напала. Все, а чого тут такі питання? Нема МП, читайте статут. Ми поспілкувалися із священником Тернопільської єпархії Української православної церкви Московського патріархату Андрієм Вараницею. Я в цій вірі родився, мене хрестили, я не буду міняти капелюха кожен раз, якщо буде мінятися влада. Я підтримую думку владики Онуфрія нашого. Як ви ставитесь до дій Росії зараз? Негативно ставлюся, тому що це біль моїх односельчан, біль нашої держави. За правопорядком під час акції стежила поліція діалогу. Кажуть, порушень не було. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.